Російські окупанти знову вдарили ракетами по Миколаєву. Унаслідок обстрілу двоє людей загинули, ще 20 дістали поранення. Серед них дві дитини. Як повідомили в ДСНС, загарбники демілітаризували в Лапках 5 житлових будинків, 4 п'ятиповерхових та 1 двоповерховий. У результаті потрапляння боєприпасів та їхніх уламків сталися численні пошкодження. Вибиті вікна, шибки, у квартирах пошкоджені стіни та перекриття. Виникли пожежі. А в этот раз это просто, я не знаю, это такое ощущение, как будто это, ну, это грубо сказано, как ядерный взрыв произошел. Потому что я смотрю везде, у людей просто вот, ну просто ничего нет, все в осколках, ну это очень страшно. Полиция с прокуратурой управляла тут збір доказів. Як ви бачите, тут виключно домівки людей, тобто житловий сектор.